Одвічне питання, друзі, коли закінчиться війна? Іде вже фактично третій рік від повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І за останній рік ми фактично не відвоювали ні кусочка землі, а ще й втратили. І виходить так, що за заявами нашої влади, Україна піде на перемовини з Російською Федерацією тільки тоді, коли останній російський солдат вийде із окупованої території, яку він окупував. Тобто повністю із Донбасу вийде, із Криму. Для мене, це, коли я дивлюсь на це все, це якась фантастика. Тому що якщо ми вже за цей рік взагалі нікуди не сунемося, просто стоїмо на місці, то скільки років повинна йти війна? Скільки військових повинно загинути? І знаєте, виходить так, що або війна буде йти дуже багато років, можливо, десятиліття, або Захід в певний момент змусить Україну піти на перемовини, припинивши фінансування, або почавши шантажувати Україну. Тому що реально не бачу виходу. Тим більше на фоні того, друзі, що Росія дуже сильно почала виробляти неймовірну кількість дронів, неймовірну кількість снарядів, де одна країна виготовляє в 3 рази більше артилерійських снарядів, ніж може дати вся об'єднана Європа разом із США. А ми бачимо, що США взагалі фактично зараз не дає в Україні ніяку допомогу. Тим більше на фоні того, що швидше за все вибори в США виграє Трамп, і його партія буде блокувати фактично всю допомогу Україні. І цікаво, друзі, ваша думка. Як вважаєте, на яких умовах Україна повинна закінчити цю війну, і чи повинна взагалі Україна йти на перемовини з Путіним? Чи повинні ми поступитися певну територію, але в той самий момент ті люди, які живуть на окупованій території, повинні приїхати в Україну, Україна має їх забезпечити житлом, дати їм певний статус? Як взагалі ви це бачите? Тому що на даний момент взагалі не зрозуміло, яким чином має закінчитись ця війна. Тому що, швидше за все, в силовому форматі ця війна закінчена не буде. Скільки б ми не мобілізували людей. Тому що ресурс, оцей людський, про який говориться, в Росії неймовірно великий, набагато більший, ніж в нас в Україні. Діліться своїми думками, друзі, і по можливості підтримайте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіху і мирного неба!